елементи традиційного кримсько-татарського вбрання та прикрас у сучасному одязі. Телеканал АТР запустив власний бренд «Бесунмаган» – «Нескорений». Кримсько-татарські дизайнери сестри Мустафаєви переконують, сама назва уособлює кримсько-татарський народ. А їхні футболки з народними принтами підійдуть як під діловий одяг, так і під повсякденний. Як виникла ідея бренду – далі у сюжеті. Сестри Зера та Зарема – стилістки. І давно мріяли втілити традиції свого народу в сучасні тенденції. Зера згадує, одного разу у них була тематична зйомка кримсько-татарських прикрас. Кокуслюк, нарядний нагрудник та кушак чи то пояс настільки вразили свою величчю дівчат, що вони не втрималися, вирішили сучасній інтерпретації прикрас бути. Ми з Заремою сиділи і аналізували, думали про те, що який смисл він несе, який він красивий. Она была одета в белую футболку, она приложила на себя и говорит, смотри, как красиво, а давай его воплотим в реальности, и пусть в 21 веке такое историческое украшение будут носить девочки. Тканини для футболок, спосіб нанесення принту та навіть швачок дівчата обирали ретельно. Кокуслюк та кушак – ці зображення стали основними в колекції дизайнерок. Тепер стародавні елементи одягу кримсько-татарського народу на сучасному одязі доступні кожному, а ще – кожного власника одягу чекатиме маленький сюрприз на бірці – мудрість кримсько-татарського народу. От, наприклад, ось тут, на цій футболці «Берлік Техувіт», що в переводі з кримсько-татарського «в єдинстві сила». Нагрудник кокуслюк був впізнаваною деталлю вбирання ще з часів Кримського ханства, розповідає історик Гульнара Абдулаєва. Це було дороге задоволення. Виробляли кокуслюк із золотих монет. Пізніше могли замінити латунню, ба більше, такі елементи мали сакральний смисл та слугували своєрідним захистом та амулетом жінки. Це був обов'язковий атрибут, особливо, коли дівчина виходила заміж. Це була ручна робота. Ці монети нашивались на хлопчатобумажну ткань, обов'язково красного цвіту. Було 117 монет. Длину це було 30 см, ширину 25 см. Тобто це достатньо велике об'ємне украшення. Воно одягалося поверх нижнього плаття, тому що верхнє плаття, традиційне плаття кримських татар, воно було достатньо з глибоким вирізом, і тому ось ця манішка кокуслюка повністю закривала ось цей виріз. Тепер у 21 столітті кокуслюк на футболці можуть дозволити собі усі охочі. Дизайнери кажуть, це люксовий сегмент, утім за доступною ціною. Для тих, хто полюбляє більш стриманий стиль, теж є вибір. Футболки з написом «Бесунмаган» та українським перекладом «Нескорені». Мінімалізм з моди не виходить, каже сестри. Ми вміємо прогнозувати моду, і ми, звісно, знаємо, що буде в тенденціях і в тренді там в ближайші 5-10 років. І ми знаємо точно, що мінімалізм, він ще буде. Футболки підійдуть як до ділового стилю, так і до повсякденного. Дизайнерки демонструють це на собі. Що ж до назви бренду, не було жодних вагань. Бесунмаган, тобто нескорені, риса притаманна обом народам – кримським татарам і українцям. Наш народ постійно претерпіває ущемлення і ограничення, і тому ми привикли боротися, ми привикли відстоювати свою незалежність, свою територію і взагалі себе. Ті, хто буде надівати наші футболки, він буде чувствувати цю енергію. На черзі розробка дитячих футболок, аби традиції народу пам'ятало і молоде покоління. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.